Магазин «Народная мебель» пропонує меблеві тканини за ульотними цінами. Флоки за ціною від 27 гривень. Гобелени від 23 гривень. Велюри – 44 гривні. Шиніли – 33 гривні за метр. Відреставровані меблі відмінної якості. Дивани від 850 гривень. Доставка та установка безкоштовна. Повний спектр послуг з ремонту та заміни оббивки. Дизайну м'яких меблів у фабричних умовах. Магазин «Народна мебель». Чекаємо вас за адресою Сімферополь, вулиця Севастопольська, 83. Телефон 57 11 01.